Тарас Шевченко, За сонцем хмаронька пливе. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розтилає, і сонце спатоньки зове, У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам, любо, годиночку малою годину. Ніби серце відпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмаронько рожевою, і тьму за собою, розтилає туман сивий, і тьмою, німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждешного того світу, мов матері, діти.